Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. 100 днів Україна мужньо чинить опір повномасштабному російському вторгненню. 100 днів Україна впевнено рухається до своєї мети – життя у вільній демократичній країні, у колі європейської родини. Україна неодмінно переможе. Всі українці щодня, кожен на своєму місці, але разом наближають цей день. Багато хто з нас, на жаль, навіть ціною свого життя. Тому зараз пропоную вшанувати всіх наших героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України, хвилиною мовчання. Сьогодні не лише 100 днів від початку повномасштабної війни, але також майже 2 місяці, як російські загарбники були повністю вигнані з Київської, Чернігівської, Сумської та Житомирської областей. Наші військові тоді завдали ворогу стратегічної поразки і врятували країну. Одразу після цього уряд почав розробляти план термінового відновлення критичної інфраструктури та проведення першочергових некапітальних ремонтів. Власне, за ці 2 місяці ми виділили 2,3 мільярда гривень, аби виконати ці ключові завдання. Київська та Чернігівська області отримали по 400 мільйонів гривень, Харківська та Сумська області – по 250 мільйонів гривень, місту Київ було виділено 200 мільйонів гривень, Житомирській області – 100 мільйонів гривень, а Миколаївській – 56 мільйонів гривень. Ми закликали місцеву владу за можливості так само виділяти кошти на відновлення. Бачимо, що тут є позитивна синергія. Наприклад, керівництво Києва долучилось до програми відновлення уряду, виділивши кошти з місцевого бюджету на відбудову зруйнованого житла та об'єктів інфраструктури. Потрібно розуміти, що зараз відбувається перший етап відбудови. Оцінюються збитки, складається технічна документація проєктів, ремонтуються критично важливі об'єкти. Завдання уряду, щоб до осені більшість пошкоджених критичних об'єктів були відновлені. Щоб усі громадяни на деокупованих територіях були з водою, з газом, зі світлом. Там, де це можливо, ми відремонтуємо школи, дитячі садочки та лікарні. У 4 повністю деокупованих областях у нас зараз готується відновлення 83 лікарень, 59 дитячих садочків, 122 шкіл. Міністерство розвитку громад і територій разом з Міністерством енергетики, Міністерством інфраструктури доручено щотижня звітувати про процес у своїй сфері відповідальності. Якщо треба, міністри виїжджають на місця, особливо туди, де проблеми з опаленням і сильно пошкоджені ТЕЦи. Протягом місяця чекаємо чіткі плани від міністерств місцевої влади, як буде проходити опалювальний сезон у цих містах, містечках. Ми хочемо, аби українці повертались додому. Для цього необхідно забезпечити відповідні умови. Все, що можливо швидко відремонтувати, має бути відновлено. Від початку військових дій наші енергетики повернули світло для більш ніж 4,5 мільйонів українців. 85% родин на деокупованих територіях знову зі світлом. Вся Київщина знову з газом. Тривають ремонтні роботи на Чернігівському водоканалі на 3 із 5 водонасосних станцій. Складна ситуація у майже третини міста, води немає. Тому уряд, власне, і виділив 150 мільйонів гривень, аби максимально швидко розв'язати цю проблему. Також відновлено водопостачання та водовідведення в Ірпіні, в Бучі, Гостомелі та Ворзелі. Почали ремонт котелень. Російські війська їх зруйнували більше 200. Зараз завершуємо роботи з відновлення на 37 котельнях. Будемо рухатись далі в міру безпекової ситуації.
В контексті підготовки до опалювального сезону уряд ухвалив рішення про те, що ТЕЦ, ОСББ та інші виробники тепла отримуватимуть газ за фіксованою ціною в розмірі 7400 гривень за 1000 кубів. Це дає можливість місцевій владі не підвищувати тарифи для людей. В усіх областях щодня працюють комісії, які фіксують пошкодження. В 4 зараз зафіксовано 35 тисяч пошкоджених або зруйнованих об'єктів. Майже 75% з тих 35 тисяч розташовані на Київщині. По Харківщині, Миколаївщині, Донеччині, Луганщині зараз важко робити оцінку, адже активні бої та постійні обстріли там не припиняються. Ще одне завдання, яке постійно супроводжує процес відбудови – це розмінування територій. За даними Міністерства внутрішніх справ, понад 30 мільйонів гектарів території України потребують розмінування. І це лише початкові оцінки. Зараз наші рятувальники провели розмінування 2,7 мільйона гектарів. Плануємо долучати якомога більше міжнародних партнерів, аби пришвидшити цей процес. Великі проекти відбудови почнуться одразу після перемоги. Разом з європейськими партнерами та нашими союзниками з усього світу ми будемо не просто відбудовувати зруйноване, будемо відбудовувати повністю нову країну, нову інфраструктуру, нову економіку. Але зараз мета номер один – наша перемога, і на цьому концентруємо всі ресурси. Сьогодні 34,4 мільярда гривень виділяємо органам системи МВС. З цих коштів 33,6 мільярдів гривень підуть на підвищені виплати нашим героям, які зараз на передовій боронять Україну. Також 275 мільйонів гривень виділяємо для ДСНС та наших рятувальників. Окремим документом спрямовуємо 510 мільйонів гривень для СБУ. Основна частина коштів – 300 мільйонів гривень – піде на закупівлю надсучасного озброєння та спорядження. І наостанок хочу звернутися до всіх міжнародних компаній, які працювали в Україні. Відновлюйте свою роботу вже зараз, як зробила більшість українських підприємств в безпечних регіонах. Уряд буде максимально вам допомагати. Припинення роботи в Україні сьогодні – це санкції проти нашої економіки. Ваше повернення стане проявом справжньої солідарності з українським народом, який сьогодні виборює свою свободу та бореться за мирне майбутнє всієї Європи. Шановні українці, працюємо для перемоги, віримо в Збройні Сили України. Дякую за увагу. Слава українському народу! Слава Україні! Слава! Дякую.